Недодиктатор після зустрічі із Путіним госпіталізовано в критичному стані. Друзі, давайте це швидко обговоримо. Є деталі, нюанси. Підпишіться на канал і поставте лайк та дзвіночок до цього відео. Білоруський опозиціонер Валерій Цепкало заявив, що самопроголошений білоруський диктатор Олександр Лукашенко після зустрічі з Путіним, закрита зустріч була за зачиненими дверима, власне, після цього його доставили в центральну клінічну лікарню міста Москви, причому в дуже-дуже критичному стані. За інформацією, яку дає Цепкало, власне, всі просять додаткового підтвердження, але в даному випадку, ну, скажімо так, він точно не давав дезінформації. Лукашенко після зустрічі був відправлений, причому всі дуже злякалися, відправили кращих фахівців, і це якраз таки та лікарня, яка обслуговує московських політичних віпів і топів. І, власне, ці фахівці пішли рятувати самого Лукашенка. Потім Цепкало додав, що спершу спробували перебити цю інформацію, тим, що, мовляв, було ширилось інформація про те, що він отруєний перед цим. Ну, але підтверджується те, що він знаходиться в лікарні в дуже критичному важкому стані. Все відбулося, ця зустріч, після зустрічі ЄвроАЗС, яку організовували в Москві, ну і Лукашенко залишився з Путіним поговорити. Після цієї великої зустрічі, де Токаєв сказав, що на них двох спільний уряд і що на них двох спільна ядерна зброя, Лукашенко підтвердив, що зброя вже виїжджає в Білорусь, але на зустрічі з Путіним щось пішло не так. Я перед цим вам говорив в попередніх відео, що росіяни могли отравити Лукашенка, і це було пов'язано з тим, що в нього такий поганий стан. Друге, була інформація про те, що росіяни не проти вбити Лукашенка і поставити свого, тому що Лукашенко не до кінця погоджується на все те, що хоче Путін. Третє, давайте чесно і відверто, я вчора теж писав відео про президентську кампанію. Путіну треба аншлюз Білорусі, хоча б якісь видимі перемоги, тому що війна в Україні програна, ні на кого іншого напасти не може. Ну, якраз таки в старій добрій традиції, кого побити, як не власну дружину. Бо, як каже власна дружина, б'є, значить любить. Ось така російська психологія. Ну, в будь-якому випадку, Путін намагається зачистити Білорусі. Це видно і не тільки в військовому плані, але й в політичному. Тому, скажімо так, бажати здоров'я Лукашенку не будемо, але ситуація закручується цікаво. Нагадаю, поляки сказали, що якщо Росія буде спробувати окуповувати Білорусь, це польський генерал сказав, то вони не виключають збройних бунтів та повстань, які можуть бути організовані хлопцями, які воюють в Україні, білоруси, і можуть повернутися на свою батьківщину і там підняти бунт проти Лукашенка чи будь-якого путінського ставленика. Тому, скажімо так, битва за Білорусь між Заходом, до якого ми відносимося, і Росією, битва за Білорусь починається. І якраз таки спадок Лукашенка, він буде ділитися, вже неважливо з Лукашенком чи без, але будуть намагатися відтягнути Білорусь. Для нас дуже важливо, щоб Білорусь була частиною Заходу, частиною Європи, тому що це мінімум 1000 кілометрів кордону, який нам треба оберігати. Наші хлопці на цьому кордоні зараз моніторять просто кожен рух цих посіпак, дивляться, стежать, приготували кілька ліній оборони, там дуже багато техніки, заміновані поля, річки і ліси, тому не думайте починати сезон жини, грибів чи будь-чого іншого, там зараз дуже-дуже небезпечно, тому що ми звідти чекаємо росіян. Ну і, власне, друзі, в мене до вас питання, щоб ви побажали Лукашенку, який зараз знаходиться в критичному стані в лікарні в Москві. До речі, літак його відправили чомусь назад у Мінськ, а Лукашенка залишили в Москві. Ну, подивимося, спостерігаємо за ситуацією, але ваші побажання дуже хотів би прочитати в коментарях. Друзі, дякую вам за ваші коментарі, за поради. Я намагаюся прислухатися і буду це робити і за цим стежити. Друге, сьогодні ми пережили з вами дуже складну ніч по Києву.
Більше 50-56 БПЛА шахедів полетіли в Києві. Це була дуже гучна ніч. Є прильоти в Дніпрі. Зрозуміло, що не кажемо куди, щоб ворог не радів і не знав, що маркувати. Але, тим не менше, донати Збройним силам, донати нашим фондам допоможуть армії бути сильнішою. Тому кожен ранок, коли ви просинаєтесь після таких обстрілів, направляйте цю лють у гроші. Ну і найголовніше, Київ. Київ, наша прекрасна столиця, сьогодні святкує свій день народження. Більше ніж 1500 років він нас радує. Прекрасне місто на Дніпрі, яке стало головним кулаком, навколо якого зібралась наша потужна, сильна держава. Як показала ця війна, саме Київ став тією точкою опори, Київ став тією головною точкою політичної зборки держави, де, власне, всі себе почувають українцями, неважливо звідки приїжджають, з Луганська, зі Львова, Луцька, Донецька, Одеси, Чернігова. Ось тут якраз таки всі почувають себе рівними, однаковими і, ну, скажімо так, одинаково полюбленими і долюбленими. От, і немає ніяких регіональних перешкод. І якраз таки, як писав Петлюра, саме навколо Києва формується Україна, як це робив і князь Володимир, князь Ярослав, княгиня Ольга. Якраз таки тут твориться наша історія. Тому насправді День Києва – це не тільки свято киян чи тих, хто сюди приїхав, живе тут, народжує дітей, а це свято всієї держави. Це наша столиця, навколо якої дійсно твориться історія. І якраз таки битва за Київ була однією з найголовніших. Впав би Київ, дійсно нам би було надзвичайно важко. Так ми не програли, але це була б трошки інша війна. Тому, друзі, хто із Києва – з Днем Києва, хто не з Києва – з Днем нашої столиці. Це дуже прекрасне свято, яке ми насправді всі обожнюємо. Ну, це такий маленький постфактум. Друзі, класного, безпечного дня. І пам'ятайте, що орки можуть атакувати знову і цієї ночі. Тому будьте обережні і пам'ятайте, що треба спускатись в укриття і допомагати нашим Збройним силам. Бережіть себе і до зустрічі.